Політика, гроші, скандали, корупція. Інфо перші про головне. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтеся. Якщо підписані, перевірте дзвіночок, а також ставте лайки, багато коментуйте і поширюйте наше відео. Вадим Равінович знову відправився, як він каже, домовлятися за мир. Правда, не зовсім зрозуміло, як він це робить з країною, яка не визнає війни. Про це йдеться в програмі Його Скоріна Антифейк на 24 му каналі. Та й взагалі на цьому тижні крило Віктора Медведчука в ОПЗЖ прям активізувалося. Якось на федеральних медіа Рабінович примудрився розділити один квадратний метр з терористом в ефірі пропагандистської програми «60 хвилин ненависті до України. Раніше делегацію очолював Віктор Медведчук, але зараз він перебуває під домашнім арештом через підозру в державній зраді. Так що Рабінович не виявив солідарність до однопартійців Сергію і Юлії Льов. Вочкіним, яким в'їзд в Росію заборонений, і поїхав в Москву апкашлять вопросики з козаком, наголошує Єгор Скорін. Не полетів до Москви і Юрій Бойко, який раніше супроводжував кума Путіна в подібних поїздках імовірно в покарання за дружбу з Льовочкіним, разом з яким вони намагаються підібрати партію під себе, поки токсичний Медведчук розсьорбує свої проблеми. Не полетів Москву і Нестор Шуфрич, хоча йому це не заважає піддакувати російській пропаганді на відстані. Я б не перебільшував візит Остіна в Україну. Хотів би нагадати, що недавно був візит до Росії набагато крутіше. Говорив Шуфрич, звичайно крутіше. А то, що посольство США після візиту Нуланд в Москву заявило, що Росія це головна перешкода на шляху до миру на Донбасі, так взагалі крутотень. Продовжує автор Єгор Скорін: не полетів в Москву і Ілля Ківа зі зрозумілих причин йому навіть паспорт в Росії видавати поки побоюються, так що він з цього приводу висловлює жаль. Так, чим там Рабинович займався в Москві? Скучив по Москві. Дуже люблю це місто, заявив він. Щоб не розлучатися з улюбленим містом і не нудьгувати з нього, можна просто не виїжджати. І більш того, прихопити з собою ще кілька українських депутатів. Моральний обов'язок людини зробити все, щоб внести якийсь внесок в світ. Зараз зустрічаюся з представниками єдиної Росії, заявив Рабинович. Він звернувся за адресою. Саме ж депутати від путінської єдиної Росії, як ніхто інші, хочуть миру з Україною. Наприклад, як пропонує встановити мир член Ради з міжнаціональних відносин при президенті Росії Богдан Беспалько. він запропонував ліквідацію української держави як найвигідніше для всіх сторін рішення проблеми. На його думку, у влади сучасної України немає суб'єктності. Єдине логічне пояснення, яке приходить в голову Рабінович. Поїхав в Москву за російським миром. Ось тоді все стає на свої місця для Рабіновича. Руський мір в Україні це не просто місія, а цілий обов'язок. Нічого дивного. Просто типу український депутат літає в столицю країни, яка веде проти України війну, і зізнається їй у коханні на всьому році агресії. Але ось що цікаво: дев'ятий місяць у Медведчука явні проблеми. Його партію прихильники масово не підтримують. А на так звані мітинги виходять лише наймані працівники, які отримують оплату, і це бачать конкуренти. Партія не може мобілізувати свою уявну підтримку, про яку ПЗЖ так багато говорить. А Медведчук уже не сприймається як глава партії з лідерів електоральних симпатій українців. До слова вчора люди Бойка і Льовочкина домоглися виключення з партії ОПЗЖ Нардепа і Киви. За привітання Путіна за позицію щодо Бандери і за його деструктивну позицію, яка завдає шкоди партійній структурі. Ми виключили його з партії і доб'ємося його виключення з фракції в парламенті. Йдеться у повідомленні імовірно, мова йде про рішення, яке було прийнято полтавською обласною організацією партії. Схоже, що ситуація між двома групами впливу в полісилі входить у клінч. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео почуємося.